Штормовий вітер в Миколаєві знову наробив лиха. В Інгульському районі прямо біля школи номер 50 рухнула тополя. На щастя, обійшлося без руйнівних наслідків. Втім, місцеві жителі повідомляють, що дерево було аварійним давно, і вони неодноразово писали заяви до комунальників, аби його прибрали. Також люди повідомляють, що в їхньому дворі залишається ще як мінімум одна стара тополя, яка може завалитися у будь-яку мить.